Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні 13 серпня 2022 року, і ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на винограднику мого сусіда, міста Полтава. Хотілося б вам себе ознайомити з гібридною формою бурдюка Олександра Васильовича під назвою, номерна назва була D1, зараз він називається Розмарин. Це перший більш-менш нормальний врожай корневласного куща. Тобто це друге плодоношення. В тому році були сигнальні грони. І дивіться, який він має вигляд на сьогоднішній день. Мало того, що це вигляд такий, але це одна із форм, яка повністю вже придатна для вжитку. Вона має сахар, такий як треба, гарне співвідношення до кислоти, і можна його вже вживати сміло. Головна його перевага – колір, сроки достигання і те, що, ну, я не прихильник того, щоб ранні, надзвичайно ранні сорти довго висіли. Ну, тобто не то, що не прихильник, а вважаю, ну, це за непотрібне. Але от він висить до морозів, можна сказати, без всякого перезбільшення, без втрати своїх смакових властивостей, без втрати консистенції м'якоті. Тобто дуже цікава форма. Автор заявляє 100-110 днів срок достигання. Тут нічого не збільшено, нічого не додано, нічого не уменшено, тобто, як кажуть, так як треба. Вага ягодки 12-16 грамів, тут можна посперечатися. Ну, на даний час немає такого результату, щоб тут була ягодка 16 грамів, але 12 грамів є. І грозді від 600 до 1500 грамів. Так що давайте подивимося поближче. Да. Ось дивіться, яка красота. Ягодка от таких розмірів, такого забарвлення. Скоштуйте, будь ласка. Дегустація. Косточка є. Косточка ще зелена, але він уже повністю солодкий. Нема тут відчуття кислоти на цьому винограднику. Якщо людина не буде звертати на колір кісточки, то я вам хочу сказати, що ну, він повністю придатний для вжитку, без всякої оскомини можна її вживати, цю ягоду. На ваш погляд. Да, мої враження. Значить, ягода дуже смачна, соковито м'ясиста. От, хрустка з хрустом розкушується. От, дуже приємний. І зараз вона набрала вже і солоденька. От, ну, дуже гармонічний такий приємний смак. Як для цього. Зараз такого, от ми перепробували різні виногради, це саме форми шарада, то це більш достигший порівняні з шарадою. От. Ну, не будемо забувати, що шарада між двома домами знаходиться. Ну так, да, в тіні. А тут проєкція юго-запад, тобто для них умова саме найкраща для цього. Тобто, якщо сюди розмістити в таких же ж умовах Каталонію, теж Олександра Васильовича, шараду, то я думаю, вони будуть однакові по достиганню ці форми, що шарада, D1. Ну, Міланка майже на такому рівні, як цей. Ну, Міланка, там ще й мускат. Мускат, да. Ну, то тільки ж Міланка у мене в самому северному ряду, проєкція ряду схід-захід. Угу. І тобто, ну, до неї мало б там попадає сонця, враховуючи те, що перед нею теж ряд. Тобто, якщо брати по срокам достигання, це у нас виходить Каталонія, Шарада і D1. Оце в цьому п'ятачки нашому, та, де виноград цей росте, отакі самі перші, що достигають на даний час. Смачний і гарний, форма, грон, форма ягоди, колір привабливий.
Ну і на підході хотілося б вам показати, може він би вже був стиглий, аби не такі грони. Євгенія Павловського озон. Ви бачите, оце такий озон. І це не самі великі грони. Ось я попробую вам показати. Ось дивіться, який озон. Це такий озон. Ну і тут далі от ще такі красивенькі, це D1. Бачите? Розмалін, так? Да? Да, розмалін. Трошки тут пошкодження є. Механічні. Це воно не розтріскалося, скоріш за все. Хтось гризнув, клюнув, або при пасинкуванні десь щось зацепилась ягодка. Так що такий вигляд він має. Рекомендую, раджу всім, хто хоче мати один із самих перших зрілих виноградників на своєму участку. Тобто врожай по срокам достигання і смаковим властивостям. Да, гарний виноград. Дякую, Олександр. Дякую сусіду, що твоєму сусіду, що розрішив оце засняти у нього тут, походить по винограднику. От. А також всім глядачам, щедрих всіх врожаєм, здоров'ю і до зустрічі в наступному відео. До побачення. На все добре вам.